Вітаю! В ефірі «Книга скарг». Проєкт створений спеціально для того, аби ми змогли захистити наші права. На дворі літо – гаряча пора для абітурієнтів та їхніх батьків. Які спеціальності користуються найбільшим попитом у вузах Хмельниччини? Як цьогоріч з бюджетними та пільговими місцями? Чи суттєво зросла плата за контракт? Як взагалі виводяться ці подекуди астрономічні суми за навчання? З цими та ще багатьма іншими запитаннями звертаються до книги скарг наші телеглядачі, а ще цікавляться свіжими змінами до закону України про вищу освіту. Яка нині ситуація з мережею вищих навчальних закладів Хмельниччини? Отже, якщо характеризувати мережу вищих навчальних закладів Хмельницької області, то її складає 30 вищих навчальних закладів. Пригадуємо, що до вступу у дію закону про вищу освіту усі вищі навчальні заклади поділялися на вузи першого-другого рівня акредитації, тобто це сьогодні коледжі, технікуми, училища, і вузи третього-четвертого рівня акредитації – це академії, університети і інститути. За формою власності, то сьогодні ми маємо 14 вузів державної форми власності, 8 комунальної, і решта – це 8 приватних форми власності. І знову ж таки, ми маємо 19 коледжів, технікумів і училищ, і 11 – це університети, академії і інститути. Коледжі, технікуми ще належать до вузів першого-другого рівнів акредитації. Оскільки ще не прийнятий закон ні про професійну технічну освіту, він зараз на обговоренні в Верховній Раді, і не прийнятий закон про професійну освіту, як передбачається, що саме ці вузи першого-другого рівня акредитації будуть відноситися саме до цієї категорії навчальних закладів, сьогодні ми маємо повноцінних 30 вищих навчальних закладів, і вступна кампанія цього року, 2015 року, вона буде здійснюватися до всіх 30 вищих навчальних закладів. Чи торкнеться Хмельниччини закриття вищих навчальних закладів та їхніх філій? У нас приватних навчальних закладів є лише 8, і оце закриття, воно більше стосується вищих навчальних закладів приватної форми власності. Насправді, ми бачимо, що тут навіть державне регулювання не потрібно, тому що ринок освітніх послуг, він сам диктує ці умови, і заклади можуть витримати конкуренцію або не витримати. В принципі, ми вже маємо один реорганізований і закритий навчальний заклад. У нас був такий Хмельницький інститут швейних технологій, який потім був перетворений в Хмельницький коледж технологій та дизайну. І в результаті рішенням власників цей навчальний заклад був закритий за те, що вони просто не витримали конкуренції серед інших навчальних закладів. Принаймні, по Хмельницькій області суттєвого скорочення кількості вищих навчальних закладів не буде, тільки в разі, якщо буде прийнято закон про професійно-технічну освіту або закон про професійну освіту, де буде визначене місце вищих навчальних закладів першого-другого рівня акредитації, то вони просто автоматично перейдуть в другу систему закладів освіти, і тоді ми матимемо з вами лише 11 вищих навчальних закладів, ті, як ми називали, третього-четвертого рівня акредитації, які, в принципі, відповідають усім вимогам нового закону про вищу освіту. З чого ж складається плата за навчання у вузі? Основні такі компоненти, що складається плата сьогодні, це, знову ж таки, комунальні витрати, телефонні витрати, ну і комунікаційні витрати, і заробітна плата викладачів і всіх. Як визначають, яка спеціальність дорожча, а яка дешевша? Ми розуміємо, що кожна спеціальність, вона має різні вимоги. Це і різні навчальні плани, це і матеріальні витрати. Є спеціальності, про які ми говорили, які користуються більшим попитом, і тому вони розуміють, якщо вони зроблять дещо трошки більшу плату за навчання, то воно їм допоможе компенсувати ті витрати, які вони не закладуть на менш популярні спеціальності. Мабуть, не настільки, можна сказати, менш популярні, а для того, щоб популяризувати ці спеціальності, тому що таких спеціалістів нам треба. Все-таки Україна планує сьогодні відроджувати економіку. І сьогодні ми маємо брак інженерів, техніків, технологів, і тому на ці спеціальності вартість навчання трошки менша. Але в загальному, якщо скомпонується той середня вартість навчання в навчальному закладі, то виходять на ті циферки, які я вже наводила сьогодні. Чи
чи можна зараз здобути другу вищу освіту на бюджетній формі навчання? Право на навчання за кошти державного або обласного бюджету, тобто місцевого бюджету, можуть вступники, які здобувають певний рівень вищої освіти вперше. Тобто бакалавр здобув, може далі здобувати спеціаліста або магістра. Якщо, припустимо, студент-випускник, він здобув кваліфікацію спеціаліста, то магістр, а як правило в нас сьогодні друга вища освіта – це магістратура, то в цьому випадку він дійсно може користатися тим своїм правом. Але 25 квітня цього року Верховна Рада внесла чергові зміни до закону про вищу освіту, де вона передбачила, тому що у нас є дуже багато випадків, коли навчаючись рік-два на державному замовленні, дитина чи студент розуміє, що це не його, і він хоче вступати знов і дійсно пробувати вступати за державним замовленням. То от саме оцими змінами внесено, що у разі, якщо студент вирішив знов вступати до іншого навчального закладу за іншою спеціальністю, то йому потрібно просто відшкодувати державі або обласному бюджету ту вартість коштів, яка була затрачена на нього, і потім він знову має право користатися навчанням за державним замовленням. Пільговики мають право на вступ до вузу поза конкурсом. Цільові направлення залишили, проте з позаконкурсного відбору зняли таку категорію, як діти-сироти та особи з їх числа. Вони будуть вступати на загальних підставах. Якщо вони своїми знаннями доведуть, що вони можуть навчатися за державним замовленням, тоді держава бере на себе зобов'язання, знову ж таки, всіх тих соціальних виплат – це і підвищена стипендія, і всі інші соціальні гарантії. Тобто цього року вже надіятись на те, що якщо є статус і ти вже точно є студентом, то тут вже треба саме абітурієнтам цієї категорії зважувати і дивитися відповідно до своїх балів і своїх оцінок, вони можуть тільки претендувати на місця державного замовлення. Це з цього року, так? Це цього року. Ага. Якраз оцю категорію. Правильно це чи неправильно, але тут, бачите, спочатку обмежували кількість місць для вступників пільгових категорій до 20% від місць державного замовлення, а цьогоріч їх взагалі зняли. Проте діти-інваліди і особи з числа інвалідів залишилися в пільговому списку. Тобто вони будуть користуватися саме цією своєю пільгою. У цьогорічній вступній кампанії чимало нововведень. До прикладу, до уваги беруться лише сертифікати зовнішнього незалежного оцінювання за 2015 рік. Мінімальний бал сертифікату, який допускав вступ до вишу, раніше був 124 бали. Цього ж року бальність сертифікату знята. Нині у ньому вказується лише склав або не склав. Навчальні заклади можуть самі виставляти певний відсоток чи бали, за якими вони прийматимуть абітурієнтів до свого навчального закладу. До того ж, цьогорічні сертифікати двох рівнів складності. Щодо термінів вступної кампанії, то вони суттєво зменшені. Вона стартуватиме не з 1-го, як раніше, а з 10 липня. Абітурієнти матимуть лише 10 днів, щоб визначитись, де саме вони хочуть навчатися. Які ж спеціальності найпопулярніші у вузах Хмельниччини? Сьогодні економістів, юристів у нас вже аж надто багато. Проте наші навчальні заклади, які здійснюють підготовку саме з економічних спеціальностей і з юридичних, зокрема університет управління та права наш Хмельницький, то ми не бачимо там дефіциту студентів. Так само залишаються на сьогодні популярними педагогічні спеціальності. Якщо взяти по пріоритетності, ми маємо педагогічні та економічні спеціальності, далі юридичні спеціальності і технічні спеціальності. Це ті, які сьогодні, попри все, користуються попитом у наших учнів, у наших абітурієнтів. Серед тих спеціальностей, які є в нашому університеті, найбільш витребуваними на сьогоднішній день на ринку освітніх послуг є юридичний факультет, спеціальність правознавства та магістратура за спеціальністю державна служба. Я не можу сказати, що інші спеціальності є менш витребуваними, але конкурсна ситуація складається таким чином, що саме на ці спеціальності є найбільший попит серед наших потенційних абітурієнтів і студентів.
І хочу сказати, що з давних давен ми готуємо вчителя початкових класів, вихователя дошкільного закладу, музиканта, і ці спеціальності є затребувані. На сьогодні збільшується кількість дитячих садочків, збільшується кількість груп, на сьогодні збільшується кількість початкових класів. Це говорить про те, що повинні бути нові спеціалісти. У нас працюють такі спеціальності, як філологія, українська мова, філологія, англійська мова. І ці спеціальності на бакалавраті після 11 класів. У нас гарний конкурс, багато студентів, і тому також вони затребувані на ринку праці, і на сьогодні багато студентів навчаються на цих спеціальностях. Крім того, на факультеті мистецтв у нас є спеціальності образотворче мистецтво, хореографія. Ось ці спеціальності, вони також є важливими, тому що на сьогодні є дуже багато і музичних шкіл, і шкіл творчості, і саме вони потребують нормального, гарного випускника. Затребаною важливою спеціальністю є магістратура, управління закладом. І тут у нас іде не тільки навчальний заклад, тут ідуть всі заклади і освіти, і медицини. Тому більшість і практиків, більшість наших і спеціалістів, і бакалаврів хочуть отримати рівень магістратури. В Україні економічна криза, інфляція б'є усі можливі рекорди, а комунальні послуги стають на вагу золота. Абітурієнти та їхні батьки із острахом очікують цьогорічних цін на навчання. Більшість вузів краю вже обрахувала вартість контракту, решта завершує калькуляцію. Однак керівники вищих навчальних закладів Хмельниччини запевняють, ціни підняли на мінімум, адже розуміють, як складно батькам абітурієнтів нині дається копійка. На скільки відсотків, якщо порівнювати із минулим роком, зросла вартість навчання? На сьогоднішній день, в порівнянні із попереднім навчальним роком, ми сформували вже вартість навчання на 2015-2016 навчальний рік і збільшили її на 10% в порівнянні із минулорічною платою за навчання. Ми розуміємо, що ситуація складна. Ми йдемо на те, щоб, можливо, десь зводити групи для того, щоб більше давати на самостійну роботу, на сьогодні таке є. Ми будемо старатися мінімально піднімати ціни. На сьогодні проходить обрахунок безпосередньо цін. Середня вартість навчання у нас була біля 9-10 тисяч гривень, і ми сподіваємося, що мінімально на 5-10% будемо піднімати оплату цьогоріч. Яка ситуація із бюджетними місцями? У нас не зменшувалась кількість бюджетних місць у нас стала, але враховуючи запити ринку, ми вивчаємо, скільки потрібно вчителів і, можливо, є перерозподіл. Якщо більше початкових місць у нас було на початковій освіті, то ми частинку десь забрали і, скажімо, кинули на ту саму практичну психологію, культурологію, на ті нові спеціальності, що відкриваються. Якщо говорити про бюджетні місця, то на стаціонар у нас біля 50%. Тобто, ще раз хочу сказати, що держава серйозно приділяє увагу підготовці вчителя, тому що на сьогодні вихователь, вчитель – це та основа, на якій ми можемо говорити про майбутнє нашої держави. Університет є вищим навчальним закладом комунальної форми власності, фінансується з обласного бюджету, і обласна рада як замовник навчання студентів щороку виділяє по 30 бюджетних місць на юридичний факультет і на факультет управління та економіки. Кількість цих бюджетних місць є сталою, стабільно щороку власна рада виділяє ці кошти, а також виділяються кошти з державного бюджету через Національне агентство з питань державної служби на навчання магістрантів за спеціальністю державна служба. А на сьогодні все. І пам'ятайте, книг скарб багато, але лише наша дає відповідь. Ви опинилися у складних життєвих обставинах і, здається, виходу вже немає? Чиновницьке свавілля стало нестерпним? Чи просто набридло усе це терпіти? Наша книга скарб готова вас почути. Пишіть та телефонуйте нам на адреси та телефон, що бачите на екрані.